Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Минулого разу ми розглядали уривок, яким Матей завершив розповідь 3 глави, і де він представив саме те, що Дух Святий зійшов на Ісуса. А сьогодні ми розпочинаємо 4 главу, де нам є представлено те, що Дух повів Ісуса у пустиню. І отже, ми маємо таку ж подібну розповідь у Євангелії від Марка, це є 1 глава, 12-13 вірш, але у Марка є дуже коротенька розповідь, де вказується, що Дух повів Ісуса у пустиню, і там він постив 40 днів, і там оцей спокусник спокушав його, а ангели йому служили. Дуже коротенька розповідь. Матей дає нам набагато ширшу розповідь, представляючи самі спокуси Ісуса. Ми їх сьогодні не розглянемо всіх, але зупинимося, мабуть, на одній із них, а тоді на наступні наші зустрічі розглянемо по черзі всі три спокуси, які стосувалися Ісуса у пустині. Слухаймо текст. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу. Написано, бо він ангелам своїм волітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано! Написано, бо Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Отже, ви послухали цей матеріал, який дозволяє нам збагнути те, що стосується події, яка зразу є представлена після хрещення. І ми бачимо, що тут є випробування, чи в Марка, чи в Матея. Але, знову ж таки, подібно як у попередній розповіді, Матей, на відміну від Марка, чітко зазначає причину, задля якої Дух повів Ісуса у пустиню, щоб диявол спокушав його. І отже, саме це є випробування, яке започатковує Дух Святий. Надзвичайно важливий момент. Бачите, людина ніколи не може прожити життя, щоб у неї не було випробувань у житті. Але є випробування, які ідуть від Бога, а є випробування, якщо так можна сказати, коли людина сама собі шукає проблем на свою голову. В чому є різниця? Бачите, коли йде випробування людини від Бога, ми розуміємо, що Бог завжди має межі. Павло каже, Бог ніколи не дасть випробування людині понад її силу. І отже, випробування в житті людини є для того, щоб людина себе пізнала. Коли вона переходить випробування з честю, вона може бачити, що це сталося Божою ласкою. Якщо ж так сталося, що у випробуванні людина
зазнала фіаско, то тоді це є знову ж для того, щоб людина з Божої ласки пізнала свої хиби, пізнала, що живе в обмані, скоріше за все, про себе саму і про ту свою велич чи силу, якою вона хотіла вистояти. Коли ж випробування іде не від Бога, а від самої людини, коли вона сама собі шукає пригод, то цей момент є однозначно вже сам по собі негативний. І ми можемо розуміти, що тоді велику участь у тому дійстві відіграє саме спокусник, якого на першому етапі людина не помічає. І тоді опиняється у халепі. Звичайно, що навіть в такому випадку Бог людину ніколи не залишає. Він є той, який завжди є з нею і дає їй можливість розпізнавати ту дійсність навіть тоді, коли людина не помічає його від самого початку. І отже, ми бачимо, що Матей дуже чітко зазначає, що Дух повів його у пустиню, щоб диявол спокушав його. Тобто, щоб Ісус, який вийшов із річки Йордану, де він отримав Духа Святого, де він почув також оці слова про себе, хоча ці слова, як ми минулого разу казали, були звернені до інших людей, але вони стосувалися Ісуса, що це є Син мій улюблений, у ньому моє уподобання. І отже тепер Ісус є той, який є поставлений на пробу, як Син улюблений Божий. Бачите, зазначається дуже чітко про 40 днів перебування у пустині. І це однозначно певна символіка, яка стосується пустинного місця і 40, так, як числа. Ми розуміємо, що вже із попередніх наших зустрічей я вам давав зрозуміти, що Ісус немовби повторював історію Ізраїля, коли він опинився у Єгипті, а потім звітом повернувся назад у Галилею. Тепер Матей немовби хоче відсвіжити у пам'яті отих 40 років блукання Ізраїлем у пустині. І отже, ота дійсність, яка сталася для Ізраїля, а Ізраїль також у Святому Письмі названий як Син Божий, так? Це є Божий народ. Ми бачимо, що там, у пустині, Ізраїль багато гріхів наробив, не витримавши цієї проби. А тут Ісус повторює, немовби ту історію, як Божий Син, який приходить у пустиню, 40 днів перебуваючи у пості. Так? Що таке є піст? Піст – це є надзвичайно важлива духовна практика, без якої практично говорити про духовне життя є просто неможливо. Бо саме через піст людина здобуває певну тверезість стосовно тої дійсності, в якій перебуває, і стосовно себе самої як людини. І отже, Ісус не їв нічого. Так? Оце є те, що стосується тої дійсності, яка є позначена із важливістю харчування із їжею і відмовою від їжі. Коли вже закінчилися ці 40 днів, закінчився час посту, Матей каже, тоді підійшов до нього спокусник. І отже, ми маємо саме оцю особливість, яка дуже притаманна для того, щоб описати, як діє спокусник у житті людини. Бачите, спокусник завжди шукає слабкі місця в людини.
І в кожної він знаходить щось таке, на чому він може зіграти. Коли комусь здається, що ось подивіться, як той інший чоловік не дає собі ради з чимось, це правда, але є важливо пізнати, в чому я особисто не даю собі ради, і отже цей момент є більш важливий. Бо кожна людина має те, де вона пропустила удар, де вона пропустила отой натиск оцього спокусника, і буває, що роками не дає собі раду із тою дійсністю, яку живе. І отже, спокусник побачив, що зараз слабке місце отого Ісуса, який перебував у духовній вправі, постячи у пустині, і отже зголоднів. Тому перша спокуса стосується саме їжі, яка пов'язана із голодом, з потребою споживання їжі. Бачите, ми маємо тут три спокуси, першою з яких є саме ота, що стосується їжі. І це є щось, що є характерне найперше для тіла. Так? Друга спокуса, будемо говорити, що першу спокусу ми можемо прив'язати до того гріха, який окреслюється як ненаситність, або часом його називають ненажерство. Друга спокуса стосується марнославства, коли Матей показує, що ось тут, немов би, людина попадає у простір, коли їй здається, що все може крутитися навколо неї. І Бог має бути такий слуга на побігеньках, щоб виконувати всі забаганки людини. Третя спокуса – це є спокуса, яка стосується посідання. І зазвичай це є пов'язано із тим гріхом, який ми окреслюємо як скупість. І отже, ми маємо тих три спокуси. У Євангелії від Луки також вони є представлені, але там є змінена почерговість. І коли ми порівнюємо ці два способи представлення, ми бачимо, що логіка є та сама, що стосується виокремлення і виділення основного такого, можна сказати, найбільш важливого отого спокушання дияволом, але представлено по-іншому. Матей це робить так, щоб ця спокуса опинилася у центрі, і отже це є спокуса марнославства. А Лука робить так, щоб вона опинилася останньою. І отже тому, за логікою Луки, те, що останнє, воно є найбільш важливе. Саме в такий спосіб ми можемо бачити. Сьогодні ми спробуємо подивитися на те, що стосується самого способу, як є представлено у Матея. Цього, ще раз підкреслюю, у Євангелії від Марка нема. Особливість того, що є у Матея, є надзвичайно важлива. Бо ми маємо вислів, який тут з'являється три рази. Коли ти син Божий, або якщо ти син Божий. І пам'ятаємо, що точно така сама фраза звучала тоді, коли Ісус висів на хресті. Тоді до нього зверталися оті люди, які були під хрестом, і казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста. І в Євангелії від Матея ми маємо, немовби, представлено, що ось тут диявол спокушає Ісуса, а там диявол устами людини спокушає Ісуса. І отже, всі ті люди, які стояли під хрестом і кричали до Ісуса, коли ти син Божий, зійди з хреста, вони говорили мовою диявола. І це є надзвичайно важливий момент, який Матей зазначає для свого читача. Бо він найперше каже,
спробуй розпізнати, якою мовою говориш ти, мій читачу, чи часом твоя мова не є мовою диявола, чи часом, говорячи щось до інших людей, ти не стаєшся спокусником для тих людей, які чують те слово, що злітає з твоїх уст. Тому євангелист Матей надзвичайно чітко окреслює оту першу позицію. Мова диявола може стати мовою людини, якщо людина дає місце у своєму житті тому спокуснику, тому, хто однозначно є присутній в кожній людині. І це є те, про що Іван казав, коли говорив «покайтеся». Оце й зміна способу мислення. Від того змія, бо змій – це є спокусник. І тут ми маємо саме першу спокусу, яка стосується їжі. Коли ми читаємо Святе Письмо, то першою спокусою для людини була спокуса їжі. Перечитайте собі те, що стосується розповіді, яка є представлена у 2 і 3 главі книги «Буття», де отой змій запропонував людині з'їсти плід із дерева пізнання добра і зла. З того дерева, яке Бог казав, не їжте, бо помрете. І отже, ми маємо перша спокуса, яка стосується їжі. Бо їжа – надзвичайно важливий елемент для людини. Без їжі людина не здатна жити у тому світі. Їжа – це те, що нагадує їй, що вона не є самодостатня, що вона потребує зовнішнього джерела, що вона потребує того джерела, яке не є нею самою. І ми можемо розуміти, що Бог є той, який є джерелом життя людини. Але людина може вибрати собі за джерело життя, яким не є Бог, і тоді жити в тому просторі обману, однозначно, який створив її отой спокусник, бо він є батьком брехні і обману. І отже, це є ще одне питання, яке важливе до наших розважань сьогодні. Як часто я пробую використовувати обман у своєму житті, щоб виправдати себе у якихось обставинах, які склалися в житті? Спробуйте дати собі оцю відповідь. Я хочу вийти із складних моментів за рахунок брехні і обману, чи я готовий понести певне покарання за вчинене якесь зло, за якийсь промах в житті, але перебувати у правді і визнати, що я поступив некоректно, недобре. Придивімося до цієї логіки, яка є в основі наших рішень, що ми приймаємо. І тоді це буде нагодою, щоби зрозуміти ті розважання, які стосуються спокус Ісуса. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.